5 травня у нашому місті, як і по всій Україні, пройшло найбільш масове зовнішнє незалежне тестування з української мови та літератури. Саме цим тестуванням відкривається основна сесія ЗНО і закінчується вона 17 червня тестуванням із хімії. Іспит з української мови є обов'язковим для усіх майбутніх абітурієнтів, адже оцінка зараховується ще й для державної підсумкової атестації. На Житомирщині у ньому взяли участь більше 9 тисяч випускників. Залучено понад 2 тисячі фахівців, педагогів-інструкторів, які пройшли відповідну підготовку, розуміються на психології учня. Я хотів би привітати всіх із святом початку зовнішнього незалежного оцінювання. Протягом 10 років, з 2006 по 2016, зовнішнє оцінювання пройшло свій шлях такої яскравої еволюції. І сьогодні вже немає сумніву, що це нормальне явище, ще для того, щоб засвідчити не тільки рівень знань, умінь і навичків учнів, а й відповідно це і вступ зарахування молодих людей до вищих навчальних закладів. У Бердичеві діяло три пункти тестування на базі загальноосвітньої школи номер 1 та навчально-виховних комплексів 4 і 10. 901 учасник, серед яких найбільше випускників шкіл Бердичева і району та Ружинського району, розташувались по одному за партою для складання ЗНО з української мови у 63 аудиторіях трьох навчальних закладів. Сьогодні на пунктах тестування працюють 203 педагогічних працівники та 3 медичних працівники. Абсолютно усі працівники пройшли навчання і отримали сертифікати відповідного зразка. Також маю зазначити, що здійснено добір громадських спостерігачів із розрахунку 5 спостерігачів на пункт тестування. Це здебільшого батьки учнів 10 класів. Вони теж пройшли відповідний інструктаж і отримали посвідчення громадських спостерігачів. Випускники шкіл, котрі наполегливо і активно готувались, прийшли підготовленими, впевненими у своїх силах, хоч, звісно, й дещо схвильованими, адже це тільки перший етап основної сесії ЗНО. Налаштований на успіх студент медичного коледжу Денис Нечипорук. А шлях до успіху, як відомо, легким не буває. Все дається нелегко. Нічого страшного, підготовився, надіюсь, буду здам. Дашенька, ви хвилюєтесь, бачу дуже. Так. Думаю, що все буде добре. Надіюсь на це. Підготовка була довгою? Готувалась, думаю, там добре. У травні на майбутніх абітурієнтів чекають ще тестування з математики та історії України. Звертаюся до усіх учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язково зайдіть на свої персональні сторіночки. Режим доступу vintest.org.ua. Обов'язково подивіться, де ви будете здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Подивіться маршрут до пункту тестування. З собою обов'язково потрібно взяти сертифікат. Документ, що посвідчує особу, це паспорт або копія або оригінал свідоцтва про народження. Також запрошення, перепустку, 2-3 ручки чорного, насиченого чорного кольору. Також можна взяти склянку води, етикеточку ми маємо зняти.